вышли с отпуска, отдохнули, ребята собрались в своих командах и, я думаю, соскучились уже по друг другу, потому что у нас идет и будет серьезная подготовка к чемпионату Европы. Как бы видели уже расписание, и будут двухразовые тренировки, теории, которые мы будем разбирать, проводить. Думаю, на турнірі такого рівня, я думаю, неправильно б навіть було виділяти когось одного, тому що всі команди варті уваги, варті того, щоб тримати себе в тонусі від першої хвилини до останньої, тому що це найкраще 8 команд Європи, і як би там не було, я думаю, кожна з них не дарма туди потрапила, і не дарма хлопці представляють щось своєї країни. Прибыли все после первых сборов, поэтому будем подготавливаться еще к Евро, потому что не все в оптимальной форме. Готовиться будем в обычном режиме. Маем один спарринг с Колосом Ковалівкою. Сыграем две игры с ними и сразу же полетим до Финляндии. Як не дивно, з 7 команд, які є на чемпіонаті Європи, зі всіма доводилось зустрічатись. Тільки ще не грали з Португалією, але надію, що випасть шанс ще з ними зіграти. Я не можу сказати, що тут з ким-то хочеться грати, з ким-то не хочеться грати. Тут і команда збірної Турції дуже хороша, підготовлена. Ми смотрели їхні ігри, як вони грали на елітному раунді. Поэтому, ну, можна сказати, що теж темна лошадка і можуть вийти з групи будь-яка команда. Ну, а, конечно, фаворит – это Франция, Англия. Будут очень трудные матчи. Но я думаю, мы правильно подберем к ним тактику. И с тем, каким настроем мы выйдем, думаю, будет у нас все хорошо.